Росія є головною перешкодою для виконання Мінських угод і настання миру на українському Донбасі. Так безапеляційно заявив спецпредставник Держдепу США з питань України Курт Волкер під час свого виступу в американському Сенаті. Там напередодні відбулися слухання щодо ситуації в Україні. За словами Курта Волкера, Київ зробив усе можливе, аби виконати Мінські угоди. Натомість Кремль і надалі заперечує свою відповідальність за конфлікт на сході України і при цьому продовжує підтримувати невизнані псевдореспубліки ДНР та ЛНР. Американський спецпредставник наголосив, що Росія створила одну з найгірших гуманітарних криз в Європі після конфлікту на Балканах у 90-ті роки. І страждання українського народу є прямим результатом лише агресії Росії. Росія продовжує заперечувати свою участь у конфлікті на Донбасі. Насправді ж Кремль там утримує і контролює цивільну адміністрацію, а також ввів туди свої збройні сили. Але навіть якщо Росія дуже хоче, щоб Україна знову стала частиною російської сфери впливу, так званої Російської імперії, я думаю, що цю можливість вона остаточно втратила, адже український народ вже ніколи не повернеться в її бік. Курт Волкер також запевнив, що США разом з європейськими партнерами і надалі підтримуватимуть Україну в її боротьбі з російською агресією. І нового поштовху в регулюванні п'ятирічного конфлікту на Донбасі Вашингтон очікує і від президента Володимира Зеленського. Спецпредставник Держдепу нагадав, що Дональд Трамп запросив українського лідера найближчим часом відвідати Білий дім. Але перед американським вояжем Зеленського Курт Волкер сам збирається відвідати Україну.